Доброго здоров'я. Доброго. Є шашличок? Немає. О, чув, що це не жаримось? Що ви тут робите? О, здрасте. Рибний сезон? Так. Да. Машинка. Що, пробили, все нормально? Зараз пробивайте. Не така? Ви не даєте мені так звірити номера гравців. Чого не дають звірити? Номера гравців. Запис в реєстраційних документах. А ви реєстраційні документи були? Ні, не пред'явили, а звірить. Ну ви зупиняли, гнали за ним, так? Ні, мене не гнали і не зупиняли. Просто під'їхали, кажете, давайте документи. Так? Звірить, от є автомобіль такий, так, по угону. От, щоб звірити, що дійсно даний реєстраційний документ на даному транспортному засобі, то звірить номера гравців, який вимагає закон України про дорожній рух, а саме стаття 16. Тобто ви до будь-якої стоячої машини підходите? Так, перевіряємо, якщо машина в лісі стоїть. А у вас є реєстраційний номер нашої машини? Є, звісно. Сів покакати, їде співводіть штани. Прилітає, документи, хто, що. Є чи немає? Плюс ми були в Закарпатті, ми так, як написано, в правилах дорожнього руху. Вибачаюся, але оригінали нам не дають. А як же ви їздите? От так і їздите. В правилах дорожнього руху ж написано, ну ви що? Пане Мовні? Так. Закон порушуєте. Може і платить. Так що, перевірили? То. Машину. Ні, не перевірили, бо водій так і не пред'явили. Полтаву позвонили, зараз пропонували. Каже, номера та на 7 років стояла на Шкоді Октаві, зняті, і ніде більше не ставили. На Шкоді вона стояла. А ну покажіть же, які вони там у вас. Що? Ну, це ви хочете сказати, це нормально, да? Що? Ну, це такий. Свідоцтво про реєстрацію таке, да, повинно бути? Свідоцтво про реєстрацію, є свідоцтво про реєстрацію. Ні, ну воно повинно бути таке, чи оригінал? Якщо ну, я вам показав таке. Може протокол складати на то? На інспектор? Ну, те, що документа нема при собі. Як це нема? Ну, оригінала ж нема? Є. Для користування. Немає. Правила дорожнього руху написано? Такі то вимагає закон України про дорожній рух, закон України там не буде. Давайте познайомимося. Давайте познайомимося. Начнемо з вас. З мене? Да. Ну я приходив до чоловіка, представляюсь, пред'являв документи. Ви за мною знайомилися, а не з ним. Ні, ну якщо ви стесняєтесь і думаєте, що я піду розказувати, що бачив в лісі такого-то міліціонера по фамілії такий-то. Ви розказати не буду, покажете потім, будь ласка. Да, потім. На камеру? Ні, я оберу. А чого на камеру будете? Я так, ну близько мені не треба, давайте. Ну от дивіться, поверну вже сюди чого. Просто, що почуєте. Станислав Олексійович. Станислав Олексійович, Полтавської області, до 19-го року. Прапорщик, чи старший? Так, прапорщик. Прапорщик. Ні, ну я просто на камеру боржу куди. Так, будь ласка, приїхали. А ви? Ні, ну вам є люди, які... А ви тільки приїхали, да? У вас пересмінка? А? Ви пересмінка? А що там так ховаєте? Покажіть, що там є у вас. Ми щось дасте, поділитеся може, ні? А ну не загляду людині в карман. Ти вже в ширинку. Мені інтересно. От такий ти. Я теж можу показати. Не треба так близько. Ну я ж, ну ви так читаєте взагалі? Стогній Євгеній Володимирович. Так точно. Знакома фамілія. Прапорщик міліції. А той полковник, так? Да? Так. Да. Ага. Брат ваш? Ні, рідний. Ні. Ну не сестра, це точно. Ні. Не помню. Та ви, у вас пересмінка, я так понял, так? Чого? Ні, не пересмінка. А де ви дежурили сьогодні цілий день? А, дежурили? Зняли ж вони. На тросі. На тросі, так? Нормально там? Покльовує? Що покльовує? Ну, клює на рибалку. Порушує. Багато в протоколі пендюжує. Я вам показую. Вызови, да. Как ваша фамилия на парке? Какого? Вас двое. Вас трое. Майор? Да. Вы? Еще один прапорщик. Да. Как его фамилия? Мороз. Отлично. Будет интервью давать Косенко, что я с него 17 тысяч требую. Кто? Мороз? Ну да, він на Богдана не похожий, ні? Не з Решетіловки, звичайно. Там... Артем виключений. Ні, не такий? Не з Решетіловки, ні. Ну що? А?
що? Я просто не бачу причини для того, щоб показувати документи. Ну ви ж не зупиняли машину? Ні, ну вірите, це дійсно реєстраційний документ, але рядом транспортну засобу. Ну якщо людина, дивіться, ситуація, так? Да? Сюди приїхала, вони поругалися, наприклад, жінка. Жінка приїхала. Забрала документи, поїхала на маршрутки додому, приїхала, каже, пішов вон, от давай йому ключі. Ну, є ситуація? Віддала йому ключі. Він приходить і стоїть, поки не встановить тих пас. Він же не керував транспортний засіб. Ні, він же керування не то. Не... Так, а при чому? Щоб звірити, дійсно, чи даний транспортний засіб, зараз даємо реєстрацію, дану цілу реєстрацію, правильно? А якщо немає щось? Є такі випадки, якісь випадки, коли вони з дому уїжджають, забирають... А як немає щось тих пас? Звісно, ребенок. А якщо, от, допустим, ви приїхали, поставили машину біля двору, свою машину біля двору. Взяли з другої машини, наперед один номер прицепили на другий, на ззаді другий, від другої машини, лівої совершенно. Не відповідає цьому транспортному засобу. Ну ви на ній не їдете, вона просто стоїть біля двору. Це запрещено законом? Законом? Так. Да. Забороняється встановлювати транспортний засіб. Керувати транспортним засобом, на якому встановлені. Ні, а я розкажу. Є правила дорожнього руху, забороняється встановлювати. А керувати, то вже за керування передбачить адміністративна відповідальність. А встановлювати заборонено. Але відповідальність згідно адміністративного кодексу не передбачено. Ну покажіть, що написано, що забороняється. Кожний каже, що ти мене знімає. Ти мені треба, страшний бородатий. А ти такий. Поїхали, звісно. Так що зараз? Та підождіть, зараз підождіть. Зараз проб'ють. Що ви хочете, це завжди щось проб'ють? Не проб'ють, а перевірять по наявним базам. Пробивають, знаєте що? Кольоса. Я знаю. І кольоса пробивають. А не проб'ють. Що це у вас таке є? То ви, звичайно, не з ОПГ прийшли в міліцію, ні? Філя? ОПГ. А як міліція, це ж все ОПГ є. Дивіться. А що у вас ці бурковози почем проїзд? 20 рубасом? Вони самі зупиняються. Бруйковози їздять. Самі зупиняють. Вони рідко їздять, зараз завод не робить. Да ви що? Сахар. В цьому году на ремонт. Ні, ми бачили, сьогодні так. Це дуже рідко. Що 20 це мінімум. Ні, ну ми просто самі зупиняються, дають накладну, в накладних 20 рублей. І так акуратно мороз так їх витягує і щасливо потікає. А товариш прапорщик не попався. Як це можна? І то не факт. Передивитися треба. Попався. Є, да? Є? А чого ви ж так далеко поїхали? Ви думали, що ми так без серця по лісу пробіжимо? Це ж не знаю, хто там біга по лісу. На чого ви приїхали? Це перевірять по всім базам, кстати. Весь ліс. А чого ви сюди приїхали? Ну, чого? Ну, ви ж... Перевірять БМВ по базам. Откуда ви знали, що вона тут стоїть? Не знаю, ми їдемо, бачимо, стоїть машина. А ви ж з різних патрулей? А? Ви ж з різних патрулей. Що ви сюди? Ну. Ви приїхали на цьому транспортному засобі. А він був на посту. А цей товариш прапорщик приклеєний до... Прикомандірований до поста. До поста приклеєний. Ну, скажіть, за ким закріплена десятка? Маля. Тобто ви можете любого пасажира з любого... Конечно. Посадити і гей-гей? Там же є вопрос. Чого гей-гей? Ні, ну взагалі екіпаж приказом. Яким приказом? Ну приказ дається по ГАІ, що, допустимо, старший прапорщик стогній, несе службу з таким-то капітаном там. Ми в одному. В одній зміні. В одній зв'язці, так? Зміна це таке, а екіпаж, якщо є таке поняття. Я не знаю, екіпаж. Так що? Ну ви ж не в цьому екіпажі, правильно? Ви повинні зараз бути на КПП, а ви хочете перевірити по базі БМВ, яка стоїть півтора кілометри від КПП. Але півтора кілометра. А ну, скільки? Тут 500 метрів. Та які 500 метрів? Та здрасте. Та ми бігли, воно ж. Захекався. Ну, Руслан аж захекався. У нього третій розряд побігу на 150 метрів прикасці. Скільки від рубежа до вас? Десь 800 метрів. Ну, во, а рубеж воно пройшов. Рубеж де? Ще більше кілометра. Ще 200 метрів. Менше. Але як? Це може загалом. Давайте перейдемо. Це зіб'ємо. Це плотно. Да, це буде плотно. Значить, це БМВ-шку десь стало. Класно. Все, є, да? Звісно, є. Тільки пол не совпадає, ходяй. Хорошо, хорошо. То не заборонено законодавством. На сьогоднішній день свідоцтво про реєстрацію. Не обов'язково буде власником за кермом. Ну, що там є таке встановлення? Саме тот самий, Сан Саныч. А товариш майор, це ваш командир взвода, да? А? Ну, на посту присутствує цілий майор. Да. Или младший генерал. Ні. Майор. Генерала вище, це командир, командир взвода, так?
Я сказав младший генерал, а не генерал майор. Ну що, нема такого, да? Нічого. Забороняється, змінити розміри, форму, позначити колір, змінити номер 1. Ага. А встановлювати? Встановлювати, бачите, нема такого. Яка відповідальність за це? Ніякої. Ніякої. А за керування вже є відповідальність. А там що, в подорама чи що? Чи десь їздять? Ні, це дорога... Об'їжджати КП? Ні. Так, мабуть. Далі буде. Якесь там підприємство є. Ви ж даже не знаєте, що підприємство. Не знаю, навіть хіде. Що, можна їхати? Дайте звірити номер агрегатів. Я вам давав змогу звірити, вони не скористалися. Вони дали змогу. Так а чого звіря? Щоб я впевнився, що даний свідоцтво проєктати належить даному транспортному засобу. Так як БМВ 523-х в Україні дуже багато угнаних. Провірили все, правильно? Все соответствує. Де ж провірили? Не дали ж провірити. Та я ж вам продав по базі, ви ж тільки що вам сказали, що є, належить. Тільки мені треба тепер звірити, що свідоцтво про реєстрацію дійсно належить даному транспорту. Дивіться, вам треба, а водій в такій ситуації не обов'язаний вам пред'являти, правильно? Чого? Ну, тому що ви ж не керував? А при чому керував? Відповідності до закону України про дорожній рух, а саме статті 16, обов'язки права кого? Водіїв. Водіїв. Водій це особа, яка керує транспортним засобом. Керує. Ну хто з них? А не сидить. От кого ви требуєте? Ну, хто водій? В даному випадку свідоцтво про реєстрацію у вас знаходиться. А ви ну, так такі що? По правилам дорожнього руху. Там ззаді вам це спить один. А не того, хто свідоцтво знаходиться про реєстрацію. Ну от, ну. Ну давайте ну, визнемо січ оперативно. Палка виходить з двох концов. Давай, конца. Визиваємо січ оперативно. Угу. Водій відказується вам предоставити, тому що ви його не зупиняли. І підстав вам пред'являти свідоцтво про реєстрацію немає. Ваші требування незаконні, ми пишемо на вас заяву. Та прокуратура розбирається. Не проти. Машина на штрафплощадку? Ще... Зачем ви штрафплощадку? Ну, тому що вам не пред'являть. Що? Ну що, будемо тут стояти, поки гриби стоять, щоб годиночку трохи. Давайте влакать до точки, так? Ні, будемо з цієї точки влакати. Викрали автомобіль, так? Не знаю от, як у вас провірити, що щоб все було законно. Стоїть закон, автомобіль заява, на площадці, він викрали. Заява. Є ще не одна, про 523-й ПВА. Ви провірили 8530МЄ украдений? О, ні. А як? Провірити, що даний номерний знак і дане свідоцтво про реєстрацію належить іменно даному транспортному засобу. Як будь-то такому випадку? Нащо? Цей транспортний засіб вже не угнаний? Ну я не можу ствердити лічно, що даний транспортний засіб поки не угнаний. Поки немає заявлення, він не угнаний. Власника. Власника. А де я впевнений, що даний транспортний засіб належить даному власнику по свідоцтву реєстрації? Чого? Тому що я не можу впевнитися, що даний свідоцтво про реєстрацію належить даному транспортному засобу. Тут автомобіль. Хочете вам там ви попробуйте на зуб? Автомобіль подається в розіск по угону, якщо власник подав заяву про угон. Іначе він не в угоні. Ви провірили номера? Діло в тому, що я не проти, що дані номера і даний свідоцтво про реєстрацію не значиться в угоні. Але я не можу впевнитися, що даний транспортний засіб не в угоні. Так як я не можу звірити свідоцтво реєстрації з даним транспортним засобом. Ви хочете сказати? Що ви предполагаєте, що транспортний засіб уже угнан, але ще хазяїн не написав заяву, так? Ні, я не розумію, бо я неправильно висловився. Значить, на території України 523-х БМВ дуже багато викрадених, і їх я навіть не можу сказати кількість, тому що їх дуже багато. Ну, для того, щоб звірити, що дійсно даний транспортний засіб належить даним державним номерним знаком і даним списком про реєстрацію, я хотів би звірити номер агрегатів з записом списку про реєстрацію. Так а при чому тут угнаний і номера агрегатів? Британ. Щоб звірити, що це належить дійсно транспортний засіб, даний реєстрацію, все, я побачаюсь перед даним громадянином. Нічого... Я не бачу підстав вашої логіки. Нічого сверхъестественного не вимагають, ваш... правильно? Ні, сверхъестественного нічого, але ваші проблеми не закінчуються. Тоді поясніть мені, як законним образом звірити, чи дійсно даний транспортний засіб належить даному реєстрацію. Звертайтеся до законодавства. Нічого, оперативна група Кобиляка райвідділ. Що тут дуже добре. Розказую. Можна я розкажу? Закрутив мене живот. Закрутив мене живот. Заїхали сюди, я пішов там за те саме, покакав. Дів штани, всі машину, прилітаю. Документи ще. Я кажу, подожди, що документи? На підставі чого? Я там туди-сюди, я їм показую документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію показую.
Просто відкрити капот. Про втрачу транспортного засобу? Да, у вас є все, так? Да, йому він бачив, показав. Потім каже, давайте звіримо номера і агрегати, відкрити капот. Я ручку дьорну, капот тик, він каже, вийди з машини, відкрити капот. Кажу, я боюсь виходити з машини в лісі, я не знаю, хто, що може хоче заволодіти. Капот був відкритий, йому треба підійти, таку руку взяти очі і звірив би. І все. Я не знаю, чи він вас викликав. Чому взагалі приїхав? Номера він провірив, все нормально. Подождіть, слідча оперативна виїжджає на кримінальний злочин, наскільки я знаю. Не тільки на кримінальні, а на адміністративні, а також інші події. І приємно вас бачити. І нам також приємно. Можете мені, будь ласка, показати? Для чого буду вам показувати? Для чого? Ви відмовляєтеся? Підозрюєте його? Що? Ви відмовляєтесь показати? Вам? Вам ще раз скажу. Документи громадян перевіряються в разі підозри у скоєнні правопорушень, правильно? Якщо ви чогось підозрюєте, то потрібні мої документи, якщо ви не підозрюєте. На вимогу працівника міліції ви зобов'язані. Вимога повинна бути законна. А я щось незаконне вимагаю. Я незаконне вимагаю, я щось інше, я що крім документів, що засвідчує вашу особу. Дивіться, я прошу. Вам дає право народ України перевіряти документи у громадян при підозрі в правопорушенні. Громадянин, почекайте, громадянин, якого ви підозрюєте, має право знати. А що... також в підозрілих громадян. Це поліція, не путайте. Ні, і в міліції ні, це написано. Хорошо, чим він підозрілий? Згідно Конституції, ніхто не може бути підозрюваним або обвинуваченим без належних на те підстав. От чим він вам підозрюваний, підозрілий, що він не бритий? Є підстави вважати, що дали транспортний засіб. Які підстави? Автомобілів BMW 523 в Україні знаходиться дуже багато розшуків, які вогнені. Для того, щоб звірити, що дійсно даний транспортний засіб належить досі про реєстрацію, як скільки у вас знаходиться. Я вам документи все показав. Дайте знову звірити. Подождіть, я вам капот 20... відкрив. Я вам капот відкрив? Не відкрив. Подождіть. Я не обов'язаний вам подимати капот. Я вам його дав змогу перевірити. Я вам дьорну, він лише відкрився. Підняти ваш капот. Ну, що це вже незаконно буде, якщо буду піднімати його. Ну, тоді не подимайте, значить. Тоді давайте слідчого суддю визовемо, він рішить. Я вам давав змогу його перевірити. Я вам капот відкрив. Скільки угнаних 99-х в Україні? Не хочете, не те саме. У вас немає такого автомобіля, який... Товариш водитель, товариш сержант, у вас є свідоцтво про реєстрацію? Звісно. Можете пред'явити? Чому, ні, ну чому він повинен вам прийти? У мене є для вас шляховий лист. Державний громадян. У мене є свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія. А спорим, що немає свідоцтва про реєстрацію оригіналу у вас налічує зараз? А у вас, да покажіть копію. Яку? У нас копія завірена. А що написано в ПДД? А в правилах написано, що повинна бути не копія. У нас є шляховий лист, оригінал. Оригінал свідоцтва про реєстрацію. В одного водителя немає свідоцтва про реєстрацію і в другого немає. От давайте ви складіть заяву, прийміть на бок водителів спочатку, а потім будете перевіряти документи на БМВ. Хорошо, а ми щось порушили в вашому випадку? ПДД, так. Да. Що ми порушили? Право дорожнього руху. А ви взагалі не маєте при собі посвідчення, навіть копії. Хто це сказав? Як це немає? Ви що? То пред'явили. Я бачу, в мене є копія. Вони вже бачили. Що ви так заявляєте, що в нас немає? Ви бачили? Я ж не бачив. Ну так що ви заявляєте? Якщо ви все тим, що ми сидіть. Ви відмовляєтесь надати? Кому надав? Ось кому? Надавав. На відео все є, що мені надавав. Що ви хочете ще? Я вам капот відкрив. Є вважати, що даний транспортний засіб не належить. Я вам капот відкрив. Оскільки ви себе ведете неадекватно, не відмовляєтеся. Хорошо. Дайте оглянути транспортний засіб. Ви не врач-психолог? Ну, бачу, ви кажете, що він неадекватно веде. Ні, ну він кричить грубить, я ж не кричу, грубить. Ну, він кричить грубить, але це значить, що він неадекватний. Неадекватно – це якщо ви до нього сюсі-пусі, а він би на вас кричав. А так як ситуація, ви незаконно в нього требуєте, то він в принципі законно і кричить. Ну, то це адекватно. Ви самі знаєте, яка ситуація в нашій державі, правильно? На сході. От люди переводять зброю, вибухівку, правильно? Я вам кажу ще раз. Автомобілі звідти вигнали на одну. То я про то глянути все, нічого я не мав. Не обшук, не обшук, кого глянути? Я вам капот відкрив. Не відкрили, ви відкрили і... Я його відкрив. Ви не захотіли звіряти, я його закрив. Я вийшов, його відкрив і закрив. Він був відкритий. Ви підняли капот. Давайте так, напишемо заяви на обох водіїв, що в них нема оригінала тіхпаспорта.
Потім ми вам приділяємо всі документи, ви звіряєте всі агрегати, всі узли, знімаєте шарові, провіряєте. Давайте зараз. Доставайте бумагу, ми все взяли. Ви доставайте і пишіть. Ані приїхали. Ми достаємо, пишемо. Сержант, ти чого, блядь? Покажіть документи. Давайте бумагу. Ваші документи. Заяву усну даже. Заява в міліцію подається в усну. Гражданин громадян. Хто ви? Хто ви? Працівник міліції? Ви до мене звертаєтеся? Старшина вимогу, будь ласка, покажіть. Кого? На першу вимогу про звернення до громадян. Покажіть вас. 50 за добре мені. Читали таку. Отож. Почитали про що ви мови так спілкували. А як? Ви понав'їжджали, тут починаєте розказувати. Я не прочитав, він опинився ДП. Я вам показав. Ні, я не впевнений. Так само, як ви номерні позначення показали зі слів працівників ДПС. Так само я вам показав по світі. Бачите, ким показав? Говориш, комора записана. Те, що ви читаєте, дуже мене. Все, їдь, сядь в машину. Сержант, сядь в машину. Хто буде писати? Не парь. Мене підключи до зарядки. Та в мене вже все теж. Хто буде там все? Ви ж ситуацію не знаєте, говорить сержант? Почала в мітній ситуації, поміть проблему, а потім... Я вам поясню, що ми виїхали на повідомлення. Ну? І згідно цього я вам заявляю те, що ви сказали. Ви стверджуєте, що в мене немає документів. Нам сказали, що номера не належать даному транспортному засобу. Збрехали. Вони вас збрехали. Ну так тоді що, я винуватся. Належать номера цьому транспортному засобу? Належать. Що ви сказали, що при тим? Що не належать? Ви бачили? Свідоцтво про реєстрацію. Свідоцтво, да. Не бачу. Я бачу. Бачили? Бачили. Посвідчення ви бачили? Чули, що є свідоцтво? Я не підтримую, який то некий. Я не давав ще. А не то, щоб вірити свідоцтво про реєстрацію. Що тут давав, не давав? А він має, він повинен дати? Я взагалі не пойму, чому тут такий інцидент? Пред'явив? Ви мене чуєте, в чому тут такий інцидент? Я не хочу взагалі, хто ти такий? Ти показав твоє удостоверення, покажи нормально. Чому тут такий це? П'ята стаття закону про міліцію. При зверненні до громадян, працівник міліції повинен представити. Перш за все. Я повинен? Що я повинен мати? Ну, де це таке написано? Хто ви? Де таке написано? Може, взагалі я спілкуюся. Я громадянин України, яка різниця, хто я? Ну. Ви маєте право перевіряти документи в разі підозрів, скоєні правопорушення. Що ви мене підозрюєте? Сержанта. Та тому, що це взагалі якийсь. Я говорю, хай сяде і не розказує сказки. Заїхати хочу, чую. Куди їхати? Стойте. Їхати. Та я не їду нікуди. Я ж люди сказали чекати, чекати. Пояснення чекати. Ні, я нікуди. А ви пояснення не можете давати? Ти прокурор. Чому? Моємо ми у себе. Ні, міліція не може. Якщо потрібно, я дам пояснення. Десять я молодий був. А боже, Діну Кутушку, що мені не сказали, мені тебе чекає. Молодий красивий, що тобі красивий. Юмора не пам'ятаю. Нічого. Нічого. Голова правління. Громадської організації. Голова правління, так? Голова правління, так. Можна сокращено, бо там дуже багато голова правління громадської організації. Тепер скобки відкривайте. І все великими буквами. І це. І тоді? Інформаційний центр, да. Це. ДКУ. Дорожній контроль України. Дайте номер паспорта пропишу. Добре. Віталій, скажіть, будь ласка, місце народження ваше. Василько. Київська область. СМ-693. Ви спишіть СМ-693. 805. Більше пояснювати. Люди, які допомагають державі створювати безпорядок. Для того, щоб рушники уникали і туди. Два пояснення, що два. Ви просто перепишіть. Так, да, не прийде. Прописано вірно. Покажіть.
скажи, як кому? Похож. Заступник начальника Кобиляцького РВ. Похож. Та ні, я ж не знаю, не був. Да. Я не був. А автомобіль прикритий. Ви будете все чесно? Ні, я можу бути свідком, що потрібно повторно. Пояснення буде не мухати. Що написав ваш товариш? Чи колега? Ні, пояснення, ви будете писати? Колеги відмовились. Ви пояснення будете писати? Скажіть ні, я не буду писати пояснення. Спасибо. Кстати, мы вас и не вызывали. Так просто получилось, что кто вас вызвал, заяву на нас не пишут, а получилось, что сами получили заяву. Не, они заяву не писали, они будут писать рапорт, рапорт, да. Так. Роки пишут, а просто не вызывали за рапорт. А порядок такий, 20 рублей проезд. Причем... Рапорт. Напишите, що ви їдете на блокпост. Де встановлюєте? Є якийсь підтверджуючий факт? Не тільки слова, але щоб пока люди взрослі. От не вийшло зафіксувати. Буде, ми одразу к вам приїдемо з матеріалом. Я думаю, що не в райвідділ, а в прокуратуру. Тому що ви ж якби не можете доїхати. Чого? Ну райвідділ у ВБ тільки. Чого? Чего? Регистрация может быть что в прокуратуре, что в райотделе, все равно. Правильно, есть... вы регистрируете, а потом передаете в прокуратуру. Да, ну, то есть зачем? Это... Зачем за лишним пишут? Мы на месте в генеральную Киеве даемся. А ну все равно по территориальности перестали. А, перестали. Бывает занимается генеральной. Бывает выезжает и командирует генеральный на место. Для проведения служебного расследования. Да. Я, ну, в основном, то есть они все равно же. Все. Да ну я вас не держу, давай прапорщик. А хтось мені обіцяв документи показати. Та на, я вам покажу, йолки так. Дивіться. Ну і покажи ж товаришам інспекторам, вони ж теж будуть. Так вони ж бачили. Це дійсно розслідувати про реєстрацію, навіть даному транспорту. Я вам кажу ще раз, я вам капот відкрив. Та не дали ви мені змогу. Та що, як це не дали змогу? Я попросив, щоб ви відкрили, тому що я не маю законного права відняти і підняти ваш капот. Тому що це буде незаконно, це буде проникнення вашого... Я маю право, ви не маєте права звіряти в ріал. Давайте зробити результати. Як звірити, що дійсно транспортний захід, навіть даному про реєстрацію. Давайте закінчимо походку, все те транспортний захід, не знаю. Який знаходиться у вас законодавця. От бачите, ні, ну просто ситуація, в принципі, ну, если брать по понятиям, то він прав. Если, да. А если брать по закону? Показать, если, ну, вы как нормальный... Давайте люди... шевнуть всю ситуацию. Можливість перевірити на його. Так, вони вже є справа. Вони двоє один підправили. Документи. Воно там багато можуть, до того я показую документи. Права, ті, плату. Вони вийшли, стаття 5, стаття 10. Хочу звірити. Так, це інспектор включить. Ви не вимогу. Проверок одній базі. На національній базі один нашкодник. Вона є. Я нікого не вірю, просто саме суперечить. Провірює, знаєте, що водій суперечить кому? Водій інспектор, правильно? Я пішов, пішов. Водій зобов'язаний надати змогу перевірити. Може відкрити мені капот? Мати при собі і надати. Нам віддати автомобіль для транспортування особи, яка вистраждає. Що таке водій? Це особа, яка керує транспортним засобом. Дивіться, стоїть автомобіль. Морозу, привіт! Де водій?
Понятно? Ні, то не треба. Водій обязан. А люди, які стоять біля машини, нічого не обязаны? Ні. Согласно ми собою? Ні, хазяїн дійсності в паспорті. Якщо дивіться, ось її провірили по номерам, вона в угоні. Її називається ще оперативно. Та все це виправний спорт. Вони провірили побачити. Вас просто. Знаєте, що ви позвонили? Що позвонили? Вони що, під'їхали сюди, стоять люди, да. Вони попрохали документи, їй відмовились надати, да? Все, вони викликали нас. Я ж не маю проти, що ви приїхали. А ви починаєте зразу тут кричати. Він що? Оля, він нервний. Тут же ж не треба, а руки. Там нічого. Вилад, це нічого, що чим відкрив світ. Все, я закінчую. Ні, тварь, що ж нам. Не хочемо. Чесно вам суяк. Знімайте. Менше занімайтеся. Да. До свидання. А ви, менше роботи ще. Ви ж того, щоб більше розкрили зарплату, ж міняється. Проблему. Рішити, її треба поняти. А ви коли прийшли, сказали...